Перший досвід з JUnit 5. Так, про себе я кодую на Java вже десь тут на сервері років 6, напевно, і мені завжди подобається брати щось таке, от щось появляється нове, ну це треба попробувати, бо воно обов'язково колись з'явиться і треба попробувати. Але от власне завжди за цим пробуванням чогось нового виникає більше проблем, ніж бонусів з того, що ти це, ну, вивчив і от ти це знаєш, вмієш користуватися. Я це, ну, я попробував JUnit 5, якщо точно, десь на початку жовтня, можливо, і вчора. Тобто, фактично, це така буде збірочка за місяць. Давайте я піду далі до порядку. Отже, у нас, що у нас по порядку? JUnit 5 і що в ньому нового порівняно з JUnit 4. Далі історія про те, як я вчора апдейтнув ідею Early Access Preview до останньої версії, і тести на п'ятому JUnit перестали працювати, і от якраз перед демо вони почали працювати. Так що це буде теж така коротенька розповідь, як це все робилося і фіксилось. І як я настроїв це діло на екліпсі, щоб воно працювало. Там, до речі, в останньому, ну, без спойлерів, в принципі, буде. Просто у мене проект на Gradle, і там класи на Kotlin, і там то все досить цікаво. І в кінці буде трошки про асершени 5-го JUnit. Важко, коротше, мені важко кожен пункт не спойлити, що ж там буде. Тому давайте по порядку. Значить, маленький дисклеймер. Це не є презентація про те, що це презентація чисто про те, як пробується нова технологія, що я робив, щоб вона працювала, тобто що це все не завжди зразу працює і так далі. І як приклад, які можна способи зробити, щоб заставити, щоб воно працювало у вас на environment, коли щось нове ви пробуєте. По JUnit 5 взагалі дуже багато вже є презентацій, вони дуже гарно роблять маркетинг, і от на YouTube 38 тисяч відосиків по запиту JUnit 5. І такі досить перші ж попадаються з DevOps, з Selenium Camp і так далі. Тобто вони такі мощні ці презентації. Варто передивитися, щоб мати якесь уявлення, що ж таке JUnit 5. Я тут це все розказувати не буду, тому що ті люди, які там розказують, вони вже з тим, ну ніби вони в тому живуть, вони з тим працювали, і вони можуть сказати більше про інтернали, і вам це буде більш цікаво. Тут не про те. Отже, в загальному такий дуже короткий просто інтродакшн, що ж в JUnit 5 помінялося від JUnit 4, це то, що зразу відчувається, коли пробуєте до нового проєкту прикрутити JUnit, це те, що кількість депенденцій зросла. Тепер у нас не є не одна джарка JUnit, 4.12, у нас їх є більше, і конкретно для того, щоб запустити тести у вас на машинці, треба API і треба Engine. Фактично треба дві джарки. Треба JUnit Engine, це для тестів 5-го JUnit, і треба Vintage Engine для тестів 4-го JUnit. Чому вони так робили, я розкажу трошечки, тому що, ну, щоб все було зрозуміло краще, ви ще це почуєте багато раз, але все ж таки. JUnit використовують програмісти для написання тестів. JUnit використовують розробники build-систем, таких як Ant, Maven, Gradle, для того, щоб запускати тести на цих системах. JUnit використовують розробники IDE-шок для того, щоб запускати тести в ваших ідеєшках. Відповідно, у вас вже є, тобто є дуже різнопланові способи використання цього JUnit, і вони початково, розробники JUnit початково не передбачали такого багатогранного використання їхньої джарки, в тому числі через рефлексію і інші такі методи. Тобто, якщо деколи людина кодить, і вона дивиться, а тут в мене метод такий собі, він протекти, тобто я можу його перейменувати, ще там щось, хлопець, новий апдейт, і десь на ідеєшці щось валиться, на одній, другій, третій, там, або на якійсь білд-системі. Ну, коротше, це не дуже зручно. Тому вони вирішили це все діло розділити, тобто
Програмісти собі програмують, розробники ідеєшок собі мають свою джарку для цього всього діла і так далі. І з цього випливали якраз і проблеми. Тобто без цього розуміння важко фіксити проблеми, коли ви запускаєте якусь, ну в даному випадку, коли я запускав цю річ. Отже, я апдейтнув ідейку, і тести почали падати в досить цікавий спосіб. Зараз я покажу, просто щоб ви бачили цей стектрейс. Я верну назад фікс, який я зробив. Окей. Власне, тут і пише в коментарі, що оцей Platform Launcher — це суто джарка для ідеєшки. І я мусив її додати в dependency, тому що були проблеми з лаунчером, який йшов з ідеєшкою, він був чуть-чуть старішої версії. І тому воно отак ставалося, я просто запускав собі тест. Зараз воно падає неправильно щось. Воно падало зовсім інакше. Воно показувало тест не найдено, просто я тоді не зробив скріншот. Ладно. То я потім розкажу, звідки це ще могло братися. Отже, не тут, перепрошую. Отже, треба було просто закоментувати цей рядочок для воркараунда, і все запрацювало. І є, якщо, ну, там, я зразу тоді ж, як це пробував, я запостив статтю, як воно фіксилось у мене, в моєму випадку, і вона може бути корисною, там якраз власне розказується про це, от про те, як додав, ну, що саме цей лаунчер він і поміг виправити ситуацію. Тому так як в момент, коли я це все робив, в мене ідея не працювала з цим ділом добре, я попробував Eclipse. У мене була одна проблема, що в мене тестові класи були на Kotlin, а тести на Java. А проєкт взагалі на Gridly. Тобто я коли імпортував проєкт в Eclipse, він видавав деяку помилку. Ось ще клас не знайдено, хоча клас от рівно вище є, він просто описаний на Kotlin, все, типу, все на build-пасі, все по-чесному, все нормально, але клас знайти не можна було. Я зрозумів, що напевно Gradle плагін, який йде з Eclipse, не розуміє, що є така мова як Kotlin, і що для неї треба якісь зробити інші настройки, тому що сам Kotlin плагін до Eclipse наразі версії, перепрошую, 0.8.2, здається, і ну, воно ще не є такого production quality. Тому я вирішив, що треба дещо поправити руками. Я створив чистий проект на Kotlin за допомогою Eclipse, і там я розраховував, що там все прописано правильно. І тому я попробував порівняти файли .project і побачив, що зліва це є проект на Kotlin, а справа це мій заімпортований проект. Я побачив, що тут є якийсь linked ресурс стосується Kotlin, і Kotlin Nature додана, і все. Через UI-ку я не міг додати Kotlin Nature, тому я поліз руками і поправив. Тепер воно виглядало приблизно отак, от справа вже, ну, .project файл з правками. Якщо ви думаєте, що це таке щось протиприроднє, Gradle Eclipse плагін робить рівно те саме, він просто, ну, тобто він просто пише правильно в ці XML-ки і все. Тобто там не є щось таке, що має якийсь API використовуватися і так далі правильно. Просто пише в XML-ки той текст, який потрібен, там нічого особливого. Я також поправив .classPass. Отак. І вроді би все. Але все одно воно не працювало. Тоді я почав дивитися, що ж не так, і почав лазити по проектам. Мене зацікавили output фолдери, і вони були однакові. Тому я поліз
в .project файл свого проекту і поправив, просто вказавши трошки, ну, вказавши назву проекту правильно, і тоді все запрацювало, все було досить чудово. Я запустив тест, і він став зелений. Все чудово, тест зелений, але в тесті помилка. Чому ж він зелений? Трошки пізніше, десь ближче до кінця, я розповім, чому ж він був зелений, але я попробував. А, в ідеї він теж зелений був. Тоді, коли поки ще запускався, ще до апдейта. Тестовий клас дуже такий простенький, без читінга, тобто це є data class Kotlin, тобто ви не пишете сеттери, геттери, ви просто пишуєте поля, default value і можете далі ще якісь методи докидати, які вам треба, крім сеттерів і геттерів. Все дуже просто, швиденько, тобто все це дуже зручно. А навіть тут стрінг нормально генерується. Таке. Коротше, попробували з 43, все, тест падає, все по-чесному, чудово. Але я по цьому аутпуту тут внизу, я не бачу, що ж сталося, що саме неправильно. Тобто, коли у вас такий тест падає, і у вас є асершенів десь штук 10, знайти, що ж сталося неправильно, це треба або запускати його повторно. Якщо він довго граючий, то це друга проблема. Якщо їх впала пачка, то це третя проблема. Якщо він має запускатися тільки на певному інвайроменті, це, ну, ви розумієте, це знову таки проблема. І це все, на жаль, ваші проблеми як програмістів, а не проблеми інших людей, які можуть це рішити, і тоді вам не треба це рішати. Тому цю проблему треба рішати. Отже, з цього тесту що я зрозумів? От коли тест впав, цей стек трейс я побачив, що перше, щось пішло не так, і друге, я маю дебажити або писати кучу логів. Це взагалі жахливо, тому що порівняно, скажімо, з тими ж Groovy assertion'ами, assertion'ами Spock, інших речей. От, приклад, внизу на скріншоті це є упавший assertion або Groovy, або Spock, без різниці, не однакові. Groovy, так. Тобто ви бачите зразу, що прийшло в ліст, який порівнюється з очікуваними значеннями. Ви бачите, що там якісь значення не відповідають тим, що очікувалось, чи всі, чи конкретно якесь, розумієте? І не треба дебажити в другий раз. Ви вже знаєте, що там було, і приблизно маєте уявлення, що пішло не так. Тож, для таких речей, для таких хороших асершенів, досі доведеться використовувати або Spock, або AssertJ, або інші речі. І я знайшов досить непогану статтю по цим речам. Там описано кілька фреймворків, які можна використати для таких хороших асершенів, і ви можете просто по цій лінці потім піти і собі почитати, подивитися і попробувати. Це буде досить цікавий досвід, я думаю. Стаття досить свіжа, тому там там відносно свіжі фреймворки, деякі з них ще не релізнуті, тобто воно може злетить, може не злетить. Добре, окей. Я на презентаціях JUnit 5 бачив, що асершени тепер йдуть, всі перевіряються, а не тільки перше ж. І я думаю, зроблю дві помилки в своєму тесті і подивлюся, що ж падає. І я подивився і бачу знову незрозумілий ерор, але я бачу тільки одну помилку, one failure, що це не є, щось не є добре. А в мене є точно дві помилки, тобто знову ж таки, це вже щось не гаразд з моїм тестом. І крім того, те, що повідомлення нечитабельні, це теж мене дратувало, і хотів якось виправити ситуацію. Що дозволяє зробити JUnit, щоб виправити ситуацію? Хоча би додати дескріпшени до асертів. Те саме, що було в JUnit 4. Тобто це нічого нового. Тепер я бачу читабельне, що воно каже, що ID неправильне, але з ім'ям, ім'я навіть виглядає так, що ім'я не валідується. Що ж робити? Я попробував. Що можна зробити? Просто ім'я поставив наперед і попробував ще раз запустити тест. Так, тепер воно мені каже, що ім'я неправильне. А, ідішко воно і не перевіряє. Що ж я отримав з JUnit 5, думаю я. Ну, взагалі зовсім нічого цікавого. Попробуємо з консолі. З консолі взагалі каже, що нема падаючих тестів,
мене нема HTML-репорта. В XML-репорті я подивився, там нема запущених, тести не пробігали, тобто щось неправильно ще й з моїм скриптом докупи. Я згадав, що для того, щоб запускати нормально тести на JUnit 5, їх бажано перейменувати, щоб runner JUnit Vintage не знаходив їх як свої, і потім казав, ей, цей тест неправильний, це не JUnit 4 тест. І він не передавав тоді контроль Юпітеру, якщо він знаходив не свій тест з назвою тест. Тому я просто тоді перейменував тести в спеки. Яка різниця, в принципі, це мій проект, що хочу, то роблю. Таким чином я мусив просто додати тепер такий паттерн, щоб воно знаходило ці спеки. Крім того, я грався з тегами і на про всяк випадок ще додав, щоб воно з тегами API знаходило тести теж. Таким чином, після оцих змін, тести у мене запустилися, впали. Знову ж таки, я бачу, що тільки ім'я є неправильне. І це все, що я бачу з консолі. Тобто, в мене 100% ця поведінка відтворюється на ідеєшці і консолі. Після короткої перевірки я подивився, я дещо неправильно написав тест. Мені треба було assertion писати, отут зверніть увагу, дужечки, стрілочки йдуть до кожного рядочка. Якщо тест написати так, тоді воно дійсно перевіряє всі асерти. Я побачив, що в мене ім'я неправильне і що в мене ID-шка також неправильна. Ось. Тобто воно приблизно отак виглядало. Пару слів ще про те, на які проблеми я наткнувся перед тим, як перейду до заключного слайду. Є суттєва різниця між Еклипсом і ідеєю в тому, що в мене був просто це презентація по одномодульному проєкту. У мене був двохмодульний проєкт, бо я хотів писати в одному модулі тести на Kotlin, в другому на JUnit. Kotlin з собою тягає JUnit 4. І це окей, думаю я. У мене є два окремих модуля. Я собі в ідейці відкрию їх разом і буду запускати. Проте, на жаль, ідейка складає. Вона їх сприймає як модулі одного проєкту. Тому вона окей, що вона складає runtime, class pass, все докупи. Але тестовий class pass для модулів різний, бо тести рані запускаються окремо. І тому, тобто, це є суттєва проблема, і про це треба пам'ятати, що ідейка, ну, наразі, принаймні, не розділяють ці клас-паси, але я думаю, що в недалекому майбутньому вони будуть їх розділяти. Тобто це таке просто на тепер буквально валідна інформація, можливо, там навіть вже до січневого релізу цього і не буде. Ось. Потім, на відміну від Eclipse, ну, модуль він сприймає як окремі незалежні проекти, і тому там клас-паси початково розділені, принаймні тестові. При тому, що runtime клас-паси через транзитивні депенденці там складаються вкупу. Там була інша проблема в Eclipse, це більше для веб-проєктів, він ухитрявся тестові класи спакувати разом з продакшн-класами в Webinf Classes і деплоїти це на application server. І деколи вилазили дуже дивні речі. Тобто це теж треба пам'ятати, що деколи таке буває. Якщо проект підтюнений правильно, то можна підтюнити, щоб не вигружались класи, коли треба. Але такі от є нюанси з цими двома ідеєшками. Ну і, я думаю, заключні слова. Я теж трошки так швидше пробігся, ніж думав. Перше, будьте готові до проблем, якщо ви пробуєте щось з версії, ну, версія 1 або 0.8, 0.9, тобто це швидше за все у вас будуть проблеми. Також будьте готові до проблем, коли у вас версія продукта X0.0, тобто не 0.1, а чистий-чистий новий реліз, і це є не еволюційний реліз, а реально там будуть кардинальні зміни. Якщо це DevTools, то будьте готові до того, що не всі ідеєшки будуть зразу це підтримувати і будуть це підтримувати правильно.
ідеєшки деколи навіть дуже часто з собою тягають джарки, частини тих компонентів, які ви використовуєте. Ну, тому що їм так зручніше. Не знаю, там якісь, може, ще є причини, але вони там є. Тому можуть бути конфлікти з різних версій продукту. Ну і не апдейтуйте ідеєшку перед презентацією. Це основне правило, я думаю. Отже, питання.